Урфін Джус і його дерев'яні солдати. Частина четверта. Нові тривоги. Товариство спало довго, і усі прокинулись лише пополудні. Треба було переправлятися через річку. Оскільки лев важив набагато більше, ніж Чарлі, Елі й Тотошка разом узяті, то моряк приладнав до надувного плота 4 дебелих сухих колоди, і переправа пройшла вдало. Поки Чарлі Блек розбирав плід і просушував полотно, дівчинка роззиралася навкруги. Знайомі місця. Ген уздовж берега червоніло підступне макове поле, яке мало не приспало на смерть її, лева й Тотошку. Елі посміхнулася, коли згадала, як старалися миші, рятуючи лева, і доторкнулася до свистка, що висів у неї на грудях. Цікаво, чи зберіг свисток свою силу і чи викличе знову королеву мишку, подумала Елі. Переправа через річку відбулася по обіді, і подорожні довго радилися, чи варто відразу йти далі, або ж краще залишитися тут до ночі. Врешті-решт вирішили дочекатися ночі, бо хоча дерев'яні солдати і в темряві бачать так само добре, як і вдень, усе ж безпечніше просуватися вперед ночами і не по великій дорозі, а путівцями. Доки всі відпочивали в густому гаю на березі річки, Кагікар подалася на розвідку. Літала вона довго, повернулася втомлена, але задоволена. На 10 миль попереду ні на дорозі, ні на фермах вона не побачила жодного дерев'яного солдата. Отже, цієї ночі можна буде спокійно йти дорогою, вибрукованою жовтою цеглою. Моряк, обізнаний у військових хитрощах, вважав, що підступний Урфін Джус, залишивши країну без нагляду вдень, може саме вночі виставити дозори. Тож, коли подорожні, зібравши свої нечисленні речі, вирушили в дорогу, Чарлі вислав уперед лева, адже він нічний звір і чудово бачить у темряві. Лев безшумно крався на своїх оксамитових лапах, втягнувши кігті в подушечки, і пильно вдивлявся вперед і навсібіч. За ним дрібутів Тотошка, чутливо принюхуючись до нічних запахів. Кагікар сиділа на плечі у моряка і скоро її здолав сон. Еллі довелося взяти ворону на руки. Невдовзі й дівчинці захотілося спати, але вона продовжувала йти, тримаючи за руки Чарлі. Так пройшли кілька миль, і раптом лев зупинився, а Тотошка став на задні лапи і повернув мордочку назад. «Я чую запах фарби й дерева!» – прошепотів він. Сонливість Еллі як вітром унесло, і вона злякано притулилася до дядька Чарлі. Треба було з'ясувати, чи багато дерев'яних солдатів попереду. Якщо їх не більше як 2-3, можна битися, а коли цілий взвод, доведеться відступати. Тотошка, притискаючись до землі та майже зливаючись із нею своєю чорною шерстю, попластував уперед. Він повернувся через декілька хвилин. «Там двоє солдатів!» – сказав він. «І ще якийсь третій, що ніби і схожий, і не схожий на них. Він теж дерев'яний, тільки тонший, ноги в нього довгі й криві, а руки схожі на лапи павука». «Фе!» – відразу й прошепотіла Еллі. Тотошка продовжував свою розповідь. «Очі в нього зелені, а вуха величезні, схожі на лійку. Чує, я думаю, краще за кота. Що ж я того рухався, все одно він одразу насторожився. Коли він відвернувся, я по-пластунськи назад». Кагікар сказала, що це міг бути тільки поліцейський. Чарлі задумався. «Кепські справи», – сказав він, – «із дурніми солдатами впоратися раз плюнути. А от поліцейського нам не спіймати. Накиває п'ятами, здійме галас, і тоді нам буде не переливки». На щастя, поблизу були зарості невисокого, але густого колючого чагарнику. У кров подряпавшись, залишаючи на колючках клаптики одягу і шерсті, мандрівники продерлися в гущину. Чарлі зрізав кілька кущів, звільнив місце для намету, і скоро моряк і Еллі міцно спали під охороною лева й Тотошки. Пригода у печері. Уранці Кагікар полетіла на розвідку. Повернувшись опівдні, вона сказала:
Нічого не вийде. Поліцейські стоять на всіх дорогах. Невже все пропало? Злякано сплеснула руками Елі. І ми не зможемо допомогти нашим друзям. Кай Кар продовжила. Ще в дитинстві я чула від дідуся, старого ворона, що у вежу веде підземний хід. Щоправда, дідусь казав, що хід давним-давно занехаєно, бо в ньому завелися чудовиська. «Я боюся тільки поліцейських», – зізналася Елі. «Якщо ми прогнали шаблезубих тигрів, то з підземними чудовиськами сяк-так впораємося». «Та як дізнатися, де починається хід?» – запитав моряк. «Нехай Елі скористається чарівним свистком Раміни», – запропонувала ворона. «Миші скрізь нишпорять, напевно вони знають і про підземелля». «А раптом свисток не діє», – засумнівалася Елі. «Але ж можна спробувати», – сказав Тотошка. Елі тричі дмухнула в срібний свисток. У траві затупотіли крихітні лапки, і перед вдоволеною Елі з'явилася Раміна з малесенькою золотою короною на голові. Свисток відновив чудодійну силу в чарівній країні. І, як завжди, невгамовний Тотошка з гавкотом кинувся на мишку, та Елі вчасно підхопила його на руки. Королева мишка мовила: «Здрастуйте, люба фея! Це маленьке чорне звірятко все так само недолюблює наше плем'я!» «О, ваша величність!» – вигукнула Елі. «Пробачте мені, я потурбувала вас! Ваша величність, десь в околицях є вхід у підземний коридор, який веде в тюремну вежу. Допоможіть нам знайти його!» «Це куди легше, ніж вивести лева з макового поля», – відповіла Раміна. Вона плеснула передніми лапками, і до неї підбігли декілька фрейлін. «Зберіть моїх підданих, що живуть у цій місцині», – наказала королева. «Буде виконано, ваша величність». Фрейліни зникли, і незабаром біля королеви почали збиратися маленькі, середні й великі старі миші. Одну стареньку мишу три правнучки притягли на листку фікуса. Вона лежала на спині і безпорадно дригала лапками. Почувши наказ королева, миші розбіглися на всібіч, тільки стареньку попросили залишитися на місці. «Вам, бабусю, потрібен спокій», – сказала їй королева. «Ви багато попрацювали за своє життя». «А вже ж, я чимало трудилася», – прошамкотіла стара беззубим ротом. «Скільки дірок я вигризла у великих смачних сирах і товстих жирних ковбасах, скільки кішок обдурила на своєму віку, скільки мишенят вивела в затишній нірці». Стара миша заплющила очі, її охопила блаженна дрімота. «Мила сестро», – мовила дівчинці королева мишей, «ви правильно вирішили скористатися підземним ходом, але і там на вас чатують небезпеки». «Ви кажете про чудовиськи, які там завелися?» – запитала Елі. «Про них я нічого не знаю. Та в цих краях під землею лежить країна рудокопів». «Підземна країна рудокопів?» Очі Елі здивовано розширились. «Чи можливо таке?» «У чарівній країні все можливо», – спокійно відказала Раміна. «Вони злі?» – тремтячим голосом запитала дівчинка. «Як сказати? Підземні рудокопи нікого не чіпають, але вони не терплять, коли хтось втручається в їхні справи. Навіть із тими, хто намагається підгледіти за їхнім життям, вони поводяться дуже жорстоко. І якщо вам доведеться зустрітися з підземними рудокопами, будьте обережні, постарайтеся не розгнівати їх». «А чому їх називають рудокопами?» «Бачте, вони там у себе добувають різні руди і виплавляють із них метали. І не лише на метали багата їхня країна. Там безліч смарагдів». «У них теж є смарагдове місто?» «Ні, смарагди і метали вони обмінюють у верхніх жителів на зерно, фрукти, овочі, інші харчі». «Це в них Гудвін придбав смарагди. Вони коштували йому недешево, та він не зважав на витрати, коли будував своє прекрасне місто». «Отже, рудокопи іноді виходять на поверхню?»
Їхні очі не витримують денного світла, і обмін відбувається нічної пори поблизу від входу в їхню країну. Елі хотіла ще поцікавитись у Раміни життям рудокопів, та в цей час почали повертатися з розвідки миші. Вони приходили розгублені, і коли всі зібралися, з'ясувалося, що жодна з них не знайшла ні найменших ознак підземного ходу. «Мені соромно за вас, миші», – обурено сказала королева. «Невже ваша повелителька сама мусить іти на пошуки?» «О, ні, ні», – хором запищали миші. «Ми знову підемо на розвідку, і тоді…» «Чекайте, но, діточки», – зупинила стара миша. «Замолоду я бачила на схід звідси за 15 000 кроків у стіні зарослого ярка якийсь отвір. Чи не його ви шукаєте?» «О, напевно, його!» – у захваті вигукнула Елі. «Спасибі, бабусю!» Королева миша, сповнена гідності, сказала: «Ідіть у тому напрямку, мила сестро, і якщо це не той хід, покличте мене, і я знову з'явлюся перед вами». Усі миші вмить зникли, на превеликий жаль для тотошки, який мріяв накинутись на цю величезну зграю і наробити в ній переполоху. Песик побіг на розвідку, переконався, що поблизу немає ворогів, і компанія рушила на схід. Коли було пройдено, за розрахунком, 15 000 мишачих кроків, стало видно ярок, і в ньому подорожні знайшли напівобвалений отвір, з якого тягнуло вогкістю і цвіллю. «Звичайно, це воно!» – закричала Еллі. Тотошка принюхався і сказав з тривогою: «Не подобаються мені запахи звідти». Лев могутніми лапами почав розчищати вхід. Тим часом одноногий моряк зрубав смолянисту сосонку і наколов зо 2 десятки смолоскипів. Подорожні обережно ступили до підземної галереї. Першим ішов лев. Ворона сиділа в нього на голові. За ним Елі з тотошкою на руках. Позаду йшов моряк Чарлі, тримаючи над головою запалений смолоскип. До сирого і похмурого підземного ходу ніхто, мабуть, уже 10 років і носа не ткнув. Міцні кріплення, що підтримували стелю і стіни, позеленіли від часу і поросли мохом. У западинах земляної підлоги стояли калюжі води, в яких ворушилися огидні слизняки. Лев переносив Елі на спині через ці калюжі. Повітря ставало задушливим, хід спускався вниз. Потім він почав спускатися настільки стрімко, що в підлозі з'явилися сходи. Раптом перед подорожніми відкрилася величезна печера з кам'яними стінами і стелею. Вона була такою величезною, що протилежний її край губився в темряві. Еллі злякано притулилася до лева. «Як тут порожньо і страшно!» – прошепотіла вона. Ворона полетіла вперед. Чарлі Блек запалив другий смолоскип і простягнув його Еллі. Він вийшов уперед і повільно просувався, перевіряючи долівку палицею. Мандрівники пройшли близько 1000 кроків, проминувши входи в декілька бічних гротів, як назустріч їм випорхнула Кагікар із криком: «Гвалт! Страшне чудовисько!» При світлі смолоскипів стало видно, що з темного отвору в стіні печери вилазить якийсь величезний, невідомий звір. У нього був товстенний круглий тулуб, вкритий густою білою шерстю, і 6 коротких товстих лап із довгими пазурами. Голова чудовиська, кругла і товста, трималась на короткій шиї, і в широко роззявленій пащі виднілася безліч коротких гострих зубів. «Ой, шестилапий!» – злякано вигукнула Елі, відступаючи назад. У зовнішності шестилапого дивували його величезні круглі білі очі, в яких відбивалося багрове світло смолоскипів. Мабуть, ці очі, звичні до темряви, були засліплені раптовим світлом, і звір змушений був довіритись нюху. Він стояв на своїх масивних лапах і принюхувався, роздуваючи великі круглі ніздрі.
Незнайомий запах живих істот дратував його. Він видав низьке, хрипке гарчання. На це гарчання сміливий лев відповів громовим риком, відлуння якого покотилося під склепінням печери. «Пропустіть мене!» – гаркнув лев. «Я йому підриваю зайві лапи!» Він стрибнув уперед і чимдуж, ударивши стелапою грудьми вбік. Лев намагався звалити супротивника з ніг і пазурами перервати йому горло. Та звір на своїх шести низьких товстих лапах стояв непохитно, наче скеля. Лев покотився на долівку, вдарившись об чудовиська, а шести лапи з несподіваною для його масивної туші спритністю хапнув лева зубами за плече. Лев зрозумів, що має справу з дуже небезпечним супротивником, і змінив тактику. Він закружляв довкола шестилапого, намагаючись зайти ззаду, але той, керуючись чи то чуттям, чи то гострим слухом, весь час повертався головою до ворога. Чарліз спішно думав, чим можна допомогти леву. Він згадав про ласо, що висіло у нього на рюкзаку, і віддав свій смолоскип Еллі. «Підсвіти, дівчинко!» Дивна річ. До цього Еллі тремтіла від страху. Та тільки-но їй доручили відповідальну справу, страху як і не було. І дівчинка думала лише про те, щоб у неї не згасли смолоскипи. Якби це трапилось, перевага була б на боці шестилапого, що звик до могильної темряви. Моряк Чарлі розмахнувся і зашмург оповив шию звіра. Чарлі потягнув аркан і з прокльонами випустив його. Зрушити з місця шестилапого було все одно, що звалити будинок. Усі описані події відбувалися дуже швидко. Лев ще кружляв навколо шестилапого, намагаючись зайти йому в тил, коли в бік кинулася Кагікар. Вона сіла звірові на голову і почала дзьобити його своїм гострим дзьобом. Страшний біль змусив шестилапого забути про обережність, і він відчайдушно метляв круглою макітрою, даремно намагаючись скинути маленького, але зухвалого ворога. Скориставшись цим, лев скочив на спину супротивника і почав драти її пазурами. Але шкура звіра виявилась такою міцною, що з-під пазурів лева летіли лише пасма білої шерсті, засліплюючи йому очі. Шестилапий, роздратований тим, що на його спині сидить ворог, раптом покотився по землі. Він розчавив би лева, якби той не виявився спритнішим і не встиг вчасно сплигнути. Хрипко дихаючи, шестилапий перекотився через себе і став на ноги. Боротьбу треба було починати спочатку, але звір здавався непереможним. Обійти ж його і продовжувати путь було небезпечно. Шестилапий, напевно, кинеться навздогін. Цієї миті сталося те, на що ніхто не чекав. Скориставшись тим, що шестилапий весь час був повернений до сміливого лева, Еллі підскочила до чудовиська ззаду і з пронизливим виском штрикнула його палаючими смолоскипами в бік. Спалахнула густа залежана шерсть. У повітрі бридко запахло паленим рогом, і шестилапий з виттям, схожим на віддалений гуркіт грому, помчав у темряву, збивши по дорозі лева. Нестерпний біль гнав звіра вперед. Він мчав, якось незграбно викидаючи товсті ноги, а наші подорожні метнулися в протилежний бік. Та хоч як швидко вони втікали, моряк встиг підхопити ласо, що спало з шиї шестилапого. Воно ще могло знадобитися. Країна підземних рудокопів. Мандрівники поспішали залишити місце бою. Скоро печера почала звужуватись і перетворилась на скелястий коридор, що стрімко підіймався вгору. Чарлі переймався лише тим, аби не зустрітися з іншим чудовиськом, бо битва тут була б безнадійною. Але ворона спокійно летіла попереду, і тотошка не тривожився, тож моряк заспокоївся. Коридор розширився і перейшов у широкий, рівний майданчик. «Я стомилася, дядечку Чарлі, давай відпочинемо», – заявила Еллі. Лев розтягнувся на долівці. Дівчинка зручно вмостилась на його м'якому, широкому боці і уже було задрімала. Та раптом тотошка, що нишпорив по майданчику, сердито загарчав. У чарівній країні тотошка гарчав дуже рідко, він переважно спілкувався людською мовою.
тож його гарчання означало, що сталося щось надзвичайне. Елі підхопилася. «Тотошку, що трапилося?» Песик стояв біля стіни, в якій на висоті футів зотри від підлоги віднівся отвір, схожий на кругле вікно. Тотошка, піднявши мордочку до отвору, злісно гарчав, і шерсть на ньому настовбурчилася. Дівчинка давно вже не бачила песика таким сердитим. Напевно, за вікном була небезпека. Елі підбігла до віконця, зазирнула в нього, побачила вражаюче видовище. Перед нею розкинулася безмежна країна. Елі здалося, ніби вона стоїть на вершині височенної гори і дивиться вниз. І там, унизу, на незмірній глибині, виднілися луки. За ними місто на березі величного озера, а далі поросле лісом пасмо пагорбів, що губилися в золотавій імлі. У Елі запаморочилося в голові. Дівчинці здалося, що вона падає зі страшної висоти, і вона із зойком відскочила назад. «Дядечку Чарлі, за стіною країна підземних рудокопів!» «Що?» Моряк підвівся, шкотильгаючи підійшов до отвору, поглянув і присвиснув від подиву. «Тож королева мишей правду казала!» Усе забулося. І втома, і недавній бій, і страхопут із дроворубом, які чекали на допомогу в тюремній вежі. Чарлі дістав підзорну трубу, розклав її, навів. «Присягаюся айсбергами полярних морів!» – вигукнув він. «Це надзвичайно!» Моряк і дівчинка по черзі дивилися в трубу. Перед їхніми очима весь час відкривалися нові й нові подробиці дивної картини. Величезна печера розкинулась на десятки миль у глибину і на багато миль у ширину. Дно її було глибоке внизу, а склепіння ховалося за золотавими хмаринками, що кучерявилися вгорі. Мабуть, саме вони й освітлювали весь простір лагідним світлом, схожим на те, яке буває під час заходу сонця. Пейзаж був мальовничий, але навівав смуток, що його відчуває людина пізньої осені, споглядаючи в'яночу природу. Зеленого кольору в забарвленні гаїв і лук тут взагалі не було. Натомість пейзаж ряснів блідо-жовтими, рожевими, багряними тонами. Увагу моряка й Елі привернуло місто, розташоване на березі озера. Його оточували високі мури з вежами по кутах і над брамою. У центрі міста височів величезний круглий палац із дахом, пофарбованим усіма кольорами веселки. «Дивна покрівля!» – вигукнув моряк. «А біля фортечної стіни я бачу завод. І там в озері біля берега крутиться величезне колесо, яке, мабуть, накачує воду в заводські цехи. Мабуть, ця вода приводить у дію верстати. А як же вони обертають те колесо? Зрозуміти не можу. Поглянь, ну ти, в тебе зір гостріший, ніж у мене». Дівчинка направила трубу на озеро, і раптом її охопив нестримний сміх. «Ой, дядечку Чарлі, вони там замкнули шестилапого. Ха-ха-ха, він крутиться, наче білка в колесі». Моряк вихопив трубу і до сміху дівчинки приєднався його басовитий регіт. «От такої! Хо-хо-хо! А дивись, він підіймається на сходинки, щоб втекти від води, а вода весь час його наздоганяє». Дотепне використання сили шестилапого і маси його велетенського тіла так захопило моряка, що він довго не міг відірватися від куметного видовища. «Цікаво, чим вони годують ту звірюку?» «Може, рибою?» припустила дівчинка. Моряк і Елі почали гадати, яким чином підземним рудокопам вдалося приборкати такого страшного звіра, а самі наводили трубу то на луки з червоними й жовтими травами, то на далекі коричневі пагорби. Та решта друзів збунтувались, і довелося поступитися їм місцем біля вікна. Налева видовище не справило особливого враження, а Тотошка довго гарчав і скавучав, тремтячи від збудження. Кагікар висловила бажання злітати на розвідку до таємничої країни, щоб потім розповісти друзям, що вона там дізнається. Та побачивши під хмарами підозрілу рухому пляму, вона обачно відмовилася від свого наміру
І правильно зробила. Коли на зміну Кагікар Еллі визирнула в отвір, то зойкнула від жаху. Навіть без труби дівчинка побачила, що просто на них летить крилате чудовисько, схоже на ящірку, але в тисячі разів більше. Літаючий ящір швидко наближався. Він змахував величезними шкірястими крилами, широка паща його була роззявлена, і в ній серед довгих гострих зубів тріпотів червоний язик. Жовті очі завбільшки з тарілку були покриті тьмяною поволокою. Вигляд чудовиська з чорною спиною, з брудно-жовтим, вкритим лускою черевом, під яким бовталися дужі кігтисті лапи, був дуже жахливий. Та найбільше вражало те, що верхи на чудовиську сиділа людина. «Просягаюся водоспадами!» – прошепотів моряк, який спостерігав разом із Еллі за польотом дракона. «Ці підземні рудокопи зухвалі молодці! Ти скажи, вони приручили шестилапого і цю милу пташку!» Чоловік, що летів на ящеру в коричневому одязі і ковпаку на голові, мав надто войовничий вигляд. У нього було довговиде бліде обличчя з гачкуватим носом, міцно стиснуті губи, великі, широко посаджені чорні очі. І ці очі з невгамовною злістю дивилися на Еллі. Дівчинка згадала попередження Раміни про те, що підземні рудокопи не полюбляють, коли за їхнім життям хтось підглядає. Повітряний вартовий дістав із-за спини довгий лук. «Дядечку, рятуйся!» – завищала дівчинка і кинулась на кам'яну долівку, потягнувши за собою моряка. Це було вчасно. Стріла просвистіла над їхніми головами і, вдарившись у протилежну стіну коридору, розлетілася на тріски. Тотошка приніс у зубах її наконечник, зроблений із загартованого заліза. Вістря його не затопилось навіть від удару об камінь. «Рифи й мілина!» – вигукнув моряк. «Із цими підземними жителями зв'язуватися небезпечно. Отоді станеться жовунам і моргунам, якщо команда цього підземного корабля здумає вибратися наверх. Отже, не гаймо часу, ходімо далі». «Дядечко Чарлі, та ми ж не все роздивились. І рудокоп полетів». «Полетів? Погляньмо». Одноногий моряк надів шапку на дорожню палицю і висунув отвір, шапку, пробиту влучною стрілою. «Бачила? Він майже добрався в притул до вікна». Мовчки, затамувавши подих, подорожні залишили небезпечний майданчик. І лише після цього заговорили, перебиваючи одне одного, поділились враженнями від надзвичайної пригоди. «Це справді країна чудес!» – вигукнув Чарлі Блек. «І чудесам кінця краю не видно!» Моряк крокував уперед, інші поквапилися за ним. Через кілька сотень кроків компанія зупинилась перед щільно зачиненими дверима. Зустріч зі страхопудом і залізним дроворубом. «Ми не дарма набиралися страху», – радісно мовив Чарлі Блек. «Гід справді привів у тюремну вежу». «Вибивай двері, дядечку Чарлі», – сказала Еллі. «Не можна», – заперечив моряк. «Нас почують». Зовні чувся басовитий голос дерев'яного капрала і верескливі голоси поліцейських. Треба було безшумно відчинити двері. Необхідні інструменти були у Чарлі на похваті. Він просвердлив поряд кілька отворів, розширив дірку лезом ножа і попрацював пилкою. За півгодини було випалено квадратний отвір, через який могла пролізти людина. «Еллі!» – сказав моряк. «Обережно піднімися на майданчик і скажи страхопудові дроворубу, що ми чекаємо на них тут. Але хай вони спускаються так, аби їх не побачила варта». «А що буде з Діном Гіором і Фарамантом?» – спитала дівчинка. «Адже весь гнів Урфіна Джуса впаде на них, якщо страхопут і залізний дроворуб зникнуть». Моряк Чарлі зніяковіло почухав потилицю. «Справді, я про них не подумав. Що ти пропонуєш, Еллі?» «Мені здається, страхопут і дроворуб повинні ще потерпіти у тій клятій вежі, доки ми не вигадаємо, як визволити з в'язниці наших відданих товаришів. Але як це зробити, я не знаю. Може, страхопут щось метикує?» «Твоя правда, дівчинко.
і хоча мені важко підійматися сходами, доведеться провести спільну нараду. Еллі повільно підіймалася крутими сходами, а за нею в темряві шкандибав Чарлі Блек, постукуючи дерев'янкою. Лев залишився внизу. Отвір у дверях був замалим для нього. Ось і люк, що веде на майданчик. Дівчинка обережно висунула голову, приклавши пальця до вуст. Вона боялася, аби друзі, побачивши її, не сполошились від радості. Та даремно вона боялася. Залізний дроворуб умів приборкувати почуття, а страхопудові сидіння в карцері дорого коштувало. Від вологи підземелля фарби на його обличчі злиняли. Він погано бачив і чув, а говорити міг лише пошепки. Втім, зараз це навіть було доречно. Побачивши Еллі, дроворуб і страхопут кинулися було до неї та помітили позаду моряка й зупинилися. Вони чули про Чарлі Блека з розповідей ворони, та все одно зніяковіли. Чарлі дружньо привітав нових знайомих. У відповідь страхопут шаркнув соломіною ніжкою, а дроворуб зняв із залізної голови ліку і дуже ввічливо вклонився. Чорні оченята Кагікар сяяли від гордості, адже вона, ворона, виконала таке доручення, з яким навряд чи впорався б хтось інший. Після палких привітань Еллі заговорила про долю Діна Гіора і Фараманта. «Ви зараз можете піти з нами підземним ходом, але їм тоді не минути лиха», – пояснила дівчинка. Дроворуб сказав, «Якщо вони через нас загинуть, моє серце розірветься від горя». Він заплакав. Сльози скотилися на щелепи, і щелепи вмить заіржавіли. Дроворуб відчайдушно захитав головою, не в змозі й слова вимовити. На щастя, мастильничка була на його поясі. Страхопут хотів змастити щелепи, та зосліпу капнув дроворубові у вухо. Зрештою, йому вдалося все зробити як слід, і тоді дроворуб мовив. «Страхопуде, задій свій мудрий мозок, придумай же щось!» Страхопут сумно прошепотів. «Щось не гаразд із моїм мудрим мозком. Він став вологим, поки я висів у карцері». У розмову втрутилася Кагікар. «Фарамант і Дін Гіор сидять у підвалі на задньому дворі. До їхнього вікна є прохід із комірчини кухаря». «Та це ж чудово!» – вигукнув Чарлі Блек і злякано затулив рота долонею. «У мене є річ, яка може визволити в'язнів. Нагальне питання в тому, як її передати». Він понишпорив у рюкзаку і витяг сталеву пилку. «Цією пилкою можна перепиляти хоч які грати». «Але як її передати?» – прошепотів страхопут. «От якби не зіпсувався мій мудрий мозок. Дуже прикро, та зараз мені нічого не спадає на думку». Еллі кинулась до страхопуда, пригорнула його. «Мій славний, не сумуй, за тебе думатиму я». Запало гнітюче мовчання. Щоб дістатися палацу і побачити невільників хоча б через грати, треба було вийти з тюремної вежі. Але зовні двері охороняли дуболоми, а інший хід вів до підземної печери, де чатував шестилапий. Хто наважиться пройти там сам? Становище здавалося безвихідним. Невже доведеться покинути Фараманта й Діна Гіора на поталу жорстокому Урфіну? Кагікар стрепенулася. «Я віднесу в'язням пилку!» – вигукнула вона. «Ні стіни, ні грати мене не зупинять!» Пропозиція ворони була слушною. Та, на жаль, Кагікар не могла отримати в дзьобі пилку. Інструмент був заважкий. Він тягнув голову ворони вниз, а згодом вислизав із дзьоба. Усі знову поринули в роздуми. Раптом Еллі підняла палець, привертаючи увагу друзів. «Я придумала», – сказала вона, і усі радісно стрепенулися. «Дядечку Чарлі, ти спустиш мене звідси на мотузці». «Ти з глузду з'їхала, дівчинко», – пробурчав моряк. «І враз потрапиш до лап охорони?» «Та ні, дядечку Чарлі», – заперечила Еллі. «Дуболоми охороняють тільки той бік вежі, де двері, а на інший не звертають уваги. Поглянь на сам». «То чому саме ти?» – запитав він. «Хіба не може піти хто-небудь із нас?» «А хто? Не ти, не страхопут і не залізний дроворуб. Та ви й не пролізете між гратами», – переможно закінчила дівчинка. У рюкзаку Еллі лежала сукня, подарована їй доброю дружиною Према Кокоса. Еллі на зріст була така ж, як і дорослі жінки чарівної країни. І сукня прийшлась їй саме враз.
Вона була не блакитною, а зеленою, бо дружина Кокоса походила родом зі Смарагдової країни, тож полюбляла зелений колір. Еллі переодяглась. Чарлі Блек дістав зі свого універсального наплічника пензлик і чорну туш, намалював зморшки на її лобі, щуках, підборідді, і через 3 хвилини перед ним стояла літня фермерка Смарагдової країни. «Присягаюся пальмами Курукосу», – вигукнув Чарлі, – «тебе не впізнає жоден шпигун. Та завжди, тобі потрібен привід, щоб пройти у місто». «А я вже придумала привід, не хвилюйся». Моряк підперезав Еллі під пахвами широкою лямкою, а до лямки прив'язав міцну мотузку. Еллі взяла кошик і прослизнула між прутиками, що підтримували дах. Дровруб спостерігав за протилежним боком, чи ніхто з дуболомів не збирався обходити вежу. Моряк повільно спускав Еллі, а вона спиралася руками в понівечений негодами й часом бік вежі. Нарешті вона стала на землю. Смілива дівчинка скинула лямку, яку моряк враз підняв нагору, послала дядькові рукою поцілунок і неквапно пішла дорогою. Чарлі Блек стежив за нею, затамувавши подих, і заспокоївся лише тоді, коли Еллі вийшла на вибрукувану жовтою цеглою дорогу і помахала йому. Еллі не відразу пішла до міста. Завернувши на галявину, вона набрала повний кошик чудових великих ягід, а дорогоцінну пилку поклала на самісіньке дно. Тільки після цього вона продовжила путь і сміливо постукала в міську браму. Кошик із ягодами, зібраними нібито для Урфіна Джуса, послужив їй перепусткою. Еллі йшла вулицями, які колись мерехтіли смарагдами і були наповнені гарно вбраними жителями. Як же тепер тут було порожньо, похмуро і сумно. У палаці їй підказали, як пройти в кухню. Товстун Валуоль не впізнав Еллі в її новому вбранні, а впізнавши, дуже зрадів. Еллі просиділа в його комірчині до самої ночі, а потім кухар провів її до вікна камери, в якій було ув'язнено Діна Гіора і Фараманта. На щастя, вікно виявилося незаскленим. Еллі покликала сплячих. Добудитися їх було нелегко, бо люди з чистою совістю сплять міцно навіть на тюремному ліжку. Першим прокинувся Фарамант. Він розбуркав Діна Гіора. Друзі страшенно зраділи, дізнавшись, що довгоочікувана воля явилася до них у подобі Еллі зі сталевою пилкою. Тюремник був у коридорі за дверима, завадити їм ніхто не міг, і ув'язнені, спираючись по черзі один одному на спину, запрацювали пилкою. За 10 хвилин грати було перепилено. Першим виліз Дін Йор, ставши на спину Фараманта. Та як же було вибратися фартовому браму, якщо в камері не було ані столу, ані стільця, а залізні ліжка міцно прикручено до підлоги, і на них ні простирадл, ні ковдр. «Що ж робити?» – шепотів Дін Гіор, нахиляючись до вікна. «Хоч би яка мотузка була!» «Мотузка!» – насмішкувато повторив Фарамант. «Ех ти, бородо! Про власну бороду забув!» «Ай, справді забув!» – радо погодився Дін Гіор. Він спустив пишну бороду у вікно, і вартовий брами, вчепившись у її пасма і впираючись ногами в стіну, подерся вгору. Дін Гіор аж заскриготав зубами від напруження, але витримав, і друзі кинулися палко обіймати свою рятівницю Еллі. Кухар вивів компанію через задню хвіртку, і всі троє опинилися на вулиці. Вийти звичайним шляхом із міста було неможливо, оскільки ворота пильно охоронялися дуболомами і поліцією. Довелося перелазити через мур. Зайшовши на одну з ближніх ферм, Фарамант пошепотівся з хазяїном, після чого той відправив 2 своїх молодих і прутконогих синів на північний захід, а сам подався до сусіда. Зустріч усіх друзів було призначено в ярку, звідки починався підземний хід. Туди й повела Еллі звільнених нею полонених. Коли дівчинка та її супутники порівнялися з вежею, Фарамант тричі крикнув совою, а Еллі помахала кошиком. Це було сигналом того, що операція вдалася, і друзі на вежі можуть покинути її. У відповідь долинув крик зозулі. Сигнал почули і зрозуміли. Еллі, Дін Гіор і Фарамант дісталися до місця зустрічі першими, щасливо уникнувши зустрічі з дуболомами і поліцейськими. Уранці Руфу Білану стало відомо про втечу одразу 4 в'язнів. За його наказом поліцейські кинулись на пошуки.
Вони нишпорили по навколишніх фермах і допитували людей. Понад усякі сподівання ті були говіркими і розповіли шукачам, що втікачі рано вранці пройшли на північний захід, очевидно сподіваючись знайти притулок у жовтій країні. 2 взводи доболомів і 30 поліцейських кинулися в вказаному напрямку. Солдати мчали твердою дорогою, гуркочучи ногами, натикаючись один на одного, падаючи. Поліцейські стріляли камінцями з рогаток у придорожні кущі, тільки не помічали там найменший шерех. Час від часу начальник поліції, який сам очолював переслідування, забігав до придорожніх хатинок і розпитував про втікачів. Заздалегідь підготовлені гінцями Фараман та мешканців будиночків відповідали. «Вони прийшли тут години зо 3 тому, з 2 години тому, годину тому». Азарт переслідувачів зростав. Їм здавалося, що вони от-от схоплять втікачів. Але вони пробігали милю за милею, а дорога попереду так і була безлюдною. Поліцейські вкрай розлютилися, вони кидали вперед купу каміння, випущену з рогаток. А потім трапилось таке. Начальник поліції вирвався вперед, і очманілі підлеглі, сприйнявши свого начальника за втікача, обсипали його такою купою здоровенних уламків цегли, що переламали йому руки й ноги та відбили голову. Підбігши до забитого з переможними вигуками, поліцейські й доболоми раптом зупинилися. Що робити далі? Вони не знали, а наказувати було нікому. Зібравши уламки свого командира, загін повернувся в столицю. Один із поліцейських доповів головному державному розпорядникові про те, що скоїлось. Руф Білан зблід від жаху. Досі він ще сподівався, що втікачів нас доженуть, і тоді втечу можна буде приховати від короля. Тепер же доведеться зізнатися, що полонені, якими так дорожив Урфін Джус, вирвалися на волю. Аж більше того, загинув начальник поліції, якого правитель дуже цінував за старанність і спритність. Вислухавши доповідь, Урфін похмуро промовив. «Без жодних сумнівів, це витівки того клятого дівчиська, маленької феї Еллі. І втікачі зникли? Безслідно, всемогутній королю Смарагдового... «Коротше!» – гримнув розлючений Джуз. «Слухаю, найгірше те, що переслідувачів, напевно, спрямували хибним шляхом. Це була змова». Начальника поліції Урфін лагодити не став. І кухар Балуоль кинув його уламки в піч. Вони яскраво спалахнули. Переконавшись, що Елі звільнила Діна Гіора і Фараманта, Чарлі Блек повів компанію вниз. Усі намагалися йти якнайтихіше. Залізний дроворуб ледь протиснувся крізь вузький отвір у дверях, а знесиленого страхопуда протягнули крізь дірку, пом'явши його каптан. Лев радісно зустрів друзів після довгої розлуки. Вигляд страхопуда, змарнілого, майже сліпого і глухого, зворушив лева до сліз. Але не можна було гаяти часу на прояв ніжних почуттів, треба було квапитися. Дроворуб про всяк випадок озброївся міцною залізною палицею, яку виламав із перил сходів. Наближаючись до вікна в царство підземних рудокопів, Чарлі Блек нагадав супутникам про обережність. Хто зна, може вартовий, що літав на драконові, чекає появи нахабних спостерігачів, аби випустити в них влучну стрілу. Але потрапивши на майданчик, звідки вони з Елі ще вчора спостерігали картини дивовижного життя рудокопів, моряк здивовано зойкнув. Вікно було наглухо забите. Рудокопи так щільно забили в нього шматок скелі, що не лишилося жодної щілини. Шестилапа у печері не було. Чи то він відлежувався в лабіринті скелястих коридорів після вчорашньої сутички, чи то тут встигли побувати підземні рудокопи і спіймали звіра. А скільки ще інших шестилапих могло причаїтися в темряві печери? Але тепер моряк не боявся зустрічі зі звіром. Залізний дроворуб вмить розправився б із ним. Чарлі Блек боявся іншого. Чи не влаштували рудокопи засідку на їхньому шляху? Він тільки тоді зітхнув з полегшенням, коли на світанку побачив Еллі, Діна Гіора і Фараманта. Насамперед треба було зайнятися страхопудом. Справи в нього були кепські. Одяг колишнього правителя порвався,
З дірок стирчала пріла солома. Риси обличчя майже стерлися, з мозком теж було геть погано. Вологий підвал шкідливо вплинув на них. Елі взялася за справу. Вона зняла зі страху пуда голову і повісила сушитися на високій гілці, де її обдував вітерець і пригрівало сонечко. Вона заштопила одяг страху пуда, випрала його в струмку і розвісила на кущах. Коли все висохло, Елі набила каптан, штани і чобіт свіжою соломою, яку фарамант приніс із сусіднього поля. Прикріпила голову з просохлим мозком. Потім дістала фарби, пензлик і почала малювати очі. Очі враз заблимали, засміялися. «Усе зіпсуєш!» – сердито закричала Елі. «О!» – прошепотів страхопут. «Ій, рішота!» «Це означало нічого, малюй скоріш рота!» Нарешті рот теж був готовий. Радісний страхопут пішов у скоки. «Ей-гей-гей-гей-гоу! Елі знову врятувала мене! Я знову з Елі! Ей-гей-гей-гей-гоу! Я знову!» Раптом страхопут схаменувся, що він втрачає гідність правителя, танцюючи поперед очі підданих, і боязко поглянув на Діна Гіора і Фараманта. Але ті делікатно відвернулися і вдали, ніби захоплені серйозною розмовою. Страхопут полегшено зітхнув. Стало ще веселіше, коли моряк Чарлі подарував страхопутові чудову тростину з червоного дерева. Він встиг змайструвати її, поки Еллі лікувала страхопуда. Страхопут оперся на тростину, випнув солом'яні груди і поважно мовив. «Друзі мої, страхопут мудрий, як і раніше, і ось вам доказ. У мене в голові з'явилися важливі думки. Для боротьби з Урфіном у нас немає зброї, і зробити її можуть тільки моргуни. Але моргуни живуть у фіолетовій країні, а фіолетова країна – не смарагдова. І я вважаю так, що коли ти перебуваєш в одній країні, в іншій тебе в цей час немає. І який з усього цього висновок? Ми повинні йти у фіолетову країну». Дружні оплески були відповіддю на чудову промову страхопуда. Лев схвально загарчав, а тотошка голосно загавкав. На схід. Енклін Флет, намісник країни моргунів, був гладким чоловічком із рудим жорстким волоссям, що стирчало на всі боки, ніби мочалка. Він з'явився в країні зі взводом фіолетових солдатів і капралом Ельведом, і легко підкорив її, бо хоч моргуни і славилися як майстерні ковалі-слюсарі, але войовничого духу в них було ще менше, ніж у жувунів. Зайнявши фіолетовий палац, Енкін Флет вигнав із нього всю прислугу, що мешкала там ще з часів Бастинди, і лишив тільки куховарку Фрегозу. Вона смачно готувала, а намісник обожнював попоїсти. У країні моргунів у Флета з'явилася непереборна пристрасть до зброї. Він не міг байдуже пройти повз який-небудь кинжал або шпагу. Оселившись у фіолетовому палаці, намісник наказав населенню здати всі мечі, кинджали й ножі, навіть кухонні. Такий наказ Енкін Флет віддавав ще й тому, що боявся повстання і хотів обеззброїти народ. Мечів у моргунів не було, але серед зданого залізного брухту намісник побачив два старовинних кинджали майстерної роботи. Блиск сталі і напрочуд тонке різьблення на руків'ї вразили Енкіна Флета, і він наказав привести майстрів. «Звідки це?» – спитав Флет, показуючи кинджали. «Збереглися з давніх часів, коли ще в нашій країні точилися війни», – відповів старший із майстрів. «А ви можете зробити такі самі кинджали?» «Робили й складніше», – сказав майстер. «Ми ремонтували нашого правителя, пана Дроворуба, а в нього дуже складний механізм. Та навіщо вам кинджали? М'ясо зручніше різати звичайним ножем». Енкін Флет не терпів, коли йому суперечать. «Мовчати!» – крикнув він і затупав ногами, і моргуни від переліку закліпали швидше, ніж зазвичай. «Зробити 5? Ні, 10 таких кинджалів, і щоб у всіх різьблення було різне. Строк – тиждень. Коли не встигнете, ну, тоді дізнаєтеся, що таке мати справу з Енкіном Флетом».
Майстри облишили іншу роботу і зробили кинджали. Флет розвісив їх на килимі великої палацової зали, і видовище йому дуже сподобалося. Але намісник вирішив, що воно буде більш вражаючим, якщо кількість кинджалів збільшити. Відтоді майстри не мали перепочинку. Їм довелося робити кинджали, мечі, шаблі, шпаги. Намісник цілісінькі дні проводив у залі, то так, то сяк розташовуючи колекцію зброї. Взявши до рук меча або кинджала, товстий коротконогий Флет фехтував, уявляючи, ніби б'ється з чарівником або жахливим чудовиськом. Насправді він боявся напасти навіть на вівцю і почувався в безпеці тільки під захистом лютих дуболомів. Елі та її друзі прямували на схід. Їхній шлях пробігав тими самими місцями, де вони торік ішли походом на Бастинду. Тепер вони виступали на нового ворога, на Енкіна Фледа з його дуболомами. Армія визволителів наразі складалася з двох бійців – залізного дроворуба і сміливого лева. Та ніхто не наважився б заперечувати, що ці двоє були варті легіону звичайних солдатів, не обдарованих такою хоробрістю і силою. Отже, армія бадьоро просувалася на схід, долаючи кам'янисте плоскогір'я, що відділяло Смарагдову країну від країни Моргунів. Залізний дроворуб із задоволенням прислухався, як на кожному кроці тріпоче у грудях його серце, а страхопут розв'язував подумки арифметичні приклади, які на його прохання задавала йому Еллі. Нарешті вони дісталися того місця, де обривалася дорога, прокладена залізним дроворубом, до Смарагдового міста. Саме тут, кілька місяців тому, знайшла дроворуба Кагікар, що стала вісницею від страхопуда. Тут же лежав і молот, який лишив дроворуб, поспішаючи на допомогу другові. Молот нікому не був потрібен, тим більше його ніхто не зміг би підняти, крім самого залізного дроворуба. Дроворуб вхопив молот, розкрутив його над головою, зі свистом розсікаючи повітря. Усі охнули і поприсідали. «Є ще силенька», – добродушно мовив дроворуб. «Не чувайтеся, дуболоми», – сердито сказав страхопут. Ультиматум. Тут, де починалася дорога до Фіолетового палацу, армія вирішила зупинитися перед початком бойових дій. Кагікар хотіла було послати на розвідку недолугого горобця, який дзьобав неподалік зерно, але не ризикнула довірити йому таку відповідальну справу. «Полечу сама», – сказала вона. «Особисто з'ясую, яке військо відрядив сюди Орфін Джус». Вона зібралася вже летіти, але підвищений страхопудом до фельдмаршала Дін Єор затримав її. «Треба послати ворогам виклик», – сказав він, розчісуючи гребінцем довгу бороду. «Краще напасти зненацька», – заперечила Кагікар. «Раптовість часто вирішує результат бою». «Фельдмаршал має рацію», – втрутився страхопут. «Краще викликати ворога в поле, інакше він може зачинитися в палаці. А облога – непроста справа. Я це знаю з власного досвіду». «А що, як Енкін Флет не вийде битися в поле?» – спитав начальник штабу Чарлі Блек. «Ми напишемо йому такого листа, що вийде», – запевнив фельдмаршал. «Я знаю цього Флета, він дуже самолюбний». Потім головнокомандувач і його помічники заходилися складати виклик. Вони довго міркували і сперечалися. Нарешті листа було написано на папері, що знайшовся у Чарлі Блека, і Кагікар полетіла з листом у дзьобі. Енкін Флет всоте переміщав свою колекцію зброї, коли до нього увійшла куховарка Фрегоза. «Пане наміснику», – сказала вона, – «там до вас прела парле парле турман». «Хто?» заволав потурбований Флет. «Ну, я не знаю», – відступила назад Фригоза. «Загалом вас хочуть бачити». «Впустити!» – наказав намісник і про всяк випадок озброївся гострим кинджалом. Двері прочинилися, і в залу поважно увійшла ворона. Енкіна Фледа охопив страх. «Ти і є той Перал Мантур?» «Перепрошую», – строго відповіла Кагікар, злетівши на стіл – і поклавши біля себе листа. «Я прибула до вас парламентаром від головнокомандувача Діна Гіора». Слухаючи чітку і виразну промову ворони, Енкін Флет оціпенів.
Від здивування він навіть почав звертатися до ворони на ви. Але ж ви послухайте, я нічого не розумію. Який головнокомандувач Дін Гіор? Я знаю тільки армію мого правителя, всемогутнього короля Урфіна І, а нею командує генерал Лан Пірот. Прочитайте цей ультиматум, і ви все зрозумієте. Холодно заперечила Кагікар і злетіла на шафу, про всяк випадок, подалі від намісника. Енкін Флед розгорнув листа, почав читати і почервонів. У листі було таке. Ультиматум. Ми, правитель Смарагдового міста Страхопут Мудрий і головнокомандувач визвольної армії фельдмаршал Дін Гіор, сьогодні пропонуємо вам, Енкіну Фледу, намісникові так званого короля Урфіна І, роззброїти ваших солдатів і здати без бою Фіолетовий палац. У такому випадку ваше покарання за зраду батьківщини полягатиме лише в тому, що ви протягом 10 років будете дрібнити каміння і брукувати шляхи в країні моргунів. Якщо ви не пристанете на цю вкрай вигідну для вас пропозицію, виходьте на бій у поле. І хоча ми можемо поставити проти ваших сил одного єдиного бійця, ми все одно впевнені в перемозі, оскільки боремося за звільнення від вашого самозванця-повелителя, так званого короля Урфіна. За Страхопуда Мудрого фельдмаршала Діна Гіора підписав Чарлі Блек. Прочитавши послання, Енкін Флет довго і глумливо реготав. «Армія! З одного бійця! Один солдат і купа начальників! І вони ще сподіваються перемогти мене, намісника його величності, всемогутнього короля Урфіна І. Вони нахабно пропонують мені, Енкіну Флету, здатися і піти брукувати дороги. Ха-ха-ха! Гей ви, ламантерпере! Скажіть тим, хто вас послав, що я вийду на бій у відкрите поле, розіб'ю їх, полоню, а самих змушу дробити каміння». Кагікар тільки того й чекала. Вона миттю покинула палац, а намісник викликав капрала Ельвода і наказав йому вишукувати взвод до бою. Залізний дроворуб чекав ворогів на великому майданчику за милю від фіолетового палацу. Він стояв сам, у невимушеній позі, опустивши молот униз, і здавався не дуже грізним супротивником. Елі з Тотошкою, Страхопут, Чарлі Блек, Дін Гіор і Фарамант стояли осторонь мирною, беззбройною групою, тільки у моряка було напоготові ласо. Сміливий лев сховався за каменем, його шерсть зливалася з жовтим піском, і його складно було розгледіти. Він був у засіці на випадок якогось підступного вибрику з боку Енкіна Фледа. Почулися кроки. «Гуп, гуп, гуп!» Топотіли по землі дерев'яні ноги до буломів. Солдати побачили самотнього супротивника, і їхні пики освітила переможна лють, а очі з пурпурового скла кровожерло заблищали. Попереду взводу крокував високий червонопикий капрал Ельвет, а позаду тюпав Енкін Флет, намісник із мечем в одній руці, кинджалом у другій. Один проти 11. Куховарка Фригоза підслухала розмову намісника з вороною, і звістка про те, що доболоми Урфіна Джуса битимуться з бійцем визвольної армії, вмить поширилася околицями. За величезним камінням, яке оточувало бойовище, сховалися моргуни і моргуні. Вони звідусіль кліпали очима, які з любов'ю дивилися на їхнього колишнього правителя дроворуба. Енкін Флет теж упізнав залізного дроворуба, і по спині намісника пробіг холодок. Він знав міць дроворуба, але все одно сподівався на перемогу. По-перше, у дроворуба не було його сокири, по-друге, він бився один супроти 11. Супротивники зійшлися. Ельвет наказав своїм солдатам оточити дроворуба і гамселити його кийками, а сам лишився позаду. Почалася нещадна битва. Кийки дубасили залізне тіло дроворуба, і від них лишалася вм'ятина на спині, грудях, руках. Але ці удари, хоч і небезпечні, не були смертельними для дроворуба. Зате удари його страшного молота трощили дубові голови його супротивників, перетворювали на тріски їхні соснові тулуби. Лише 10 влучних ударів задав ворогам залізний дроворуб, і на місці взводу дуболомів лежала купа дров, придатних тільки в піч на розпал.
Та останній солдат, перш ніж упасти на землю, так шваркнув дубиною дроворуба в груди, що у нього відлетіла латка, зроблена Гудвіном, коли той вставляв дроворубові серце. Дроворуб захитався, і видно було, як тріпоче всередині червоне шовкове серце. Залізний дроворуб ще не встиг оговтатись, як ззаду до нього підкрався капрал Ельвет, який уцілів, оскільки ще не вступив у битву. Червонопикий капрал підхопив із землі довбешку і завдав могутнього удару спину дроворубові. Серце відірвалося і вилетіло на пісок. Спина дроворуба надламалася, він упав, шепочучи «Серце моє серце!». Капрал Ельвет переможно заревів, його підтримав злісним вереском Енкін Флет. «Бий його!» – кричав Флет. «Розправся зі страхопудом! Убий фельдмаршала! Хапай дівчисько! Вона фея! Вона у них найголовніша!» Страхопуд, Чарлі Блек та інші виступили вперед, захищаючи своїми тілами дівчинку. Із засідки вискочив лев, але він був задалеко від місця бою. Кагікар пурхала перед очі червонопикого капрала, силуючись зупинити його. Та марно. Він мчав лютий і страшний, розмахуючи важучою довбешкою. І цієї миті за великої каменюки стрілою вилетів маленький чоловічок на ім'я Лестар, найкращий майстер країни моргунів, і кинувся під ноги Ельведу. Той з розгону беркицнувся і покотився по землі, але швидко скочив на ноги і вже ладен був опустити палицю на голову самовідданого майстра. Однак саме тієї миті просвистіло ласо, зашморг скрутив руки Ельведа. Чарлі Блек, Фарамант і Дін Гіор смикнули мотузку, і червонопикий капрал важко простягся на піску. І тут із-за каменів висипали десятки моргунів і моргунь, які досі схвильовано спостерігали за битвою. Вони гуртом навалилися на капрала, відібрали зброю, зв'язали його мотузкою. Інші накинулися на Енкіна Фледа, висмикнули з його рук меч і кинджал, якими він втім і не намагався скористатися. Із пануванням Урфіна Джуса в країні моргунів було покінчено. Над головами намісника і капрала моргуни підняли важкі камені. «Не варто», – сказав страхопут, – «ми судитимемо їх». А Енкін Флет, блідий, тремтячий, впав на коліна. «Там, у цьому вашому ультиматумі, сказано…» – затинаючись, белькотів він. «Якщо здамся, 10 років брукуватиму дороги. Я здаюся, здаюся!» «Мерзенний зрадник!» – сказав Дін Гіор. «Ти двічі зрадник. Першого разу ти зрадив свій народ, коли пішов на службу до тирана. А вдруге – сьогодні, коли після чесної битви задумав підле вбивство беззбройних людей. Гадаю, ти не відбудешся будівництвом доріг. Вивезти полонених!» І їх вивели. Тим часом Елі зі сльозами на очах клопотала біля нерухомого дроворуба. Вона, втім, не впадала у вічі, бо знала, що майстерні моргуни відремонтували її друга, коли він був у ще гіршому стані. Вона підібрала шовкове серце, дбайливо змухнула з нього пісок і сховала до того часу, коли воно знадобиться. Чарлі Блек схилився над дроворубом. «Присягаюся людоїдами Куру-Кусу і усіма їхніми 3333 богами, цей велетень бився як герой. Невже йому кінець?» «Ні, що ви!» – відповів Лестар, той самий майстер, що кинувся під ноги капралові. «Ми вже маємо досвід лагодження пана правителя. 3 дні роботи, і він буде як новенький. Звісно, якщо не загубляться які-небудь деталі», – додав він. «Тоді ремонт триватиме довше». Радісна юрма моргунів проводжала до палацу свою фею цілющої води. Дорогою вони кліпали очима так відчайдушно, що з очей у них покотилися сльози. І вони майже нічого не бачили. І при цьому вони хизувалися, що дану на честь феї присягу вмиватися 3 рази на день вони сумлінно виконували, навіть за тяжких часів правління Енкіна Фледа. Напевно, це й допомогло їм позбутися ворогів. Відновлення залізного дроворуба. Добра Фригоза по-материнськи пригорнула Еллі. У палаці вона повела її до ванної кімнати і вимила у величезній ванні, якою ніколи не користувалася ані Бастинда, яка до смерті боялася води, ані залізний дроворуб з тієї ж причини. Фригоза випрала брудну сукню дівчинки і стрічку для волосся.
Тотошка, теж викупаний куховаркою і шовковистою розчесаною шерсткою, пив із мисочки молоко, якого не куштував, відколи покинув країну жувунів. Елі оповідала добрій жінці свої пригоди, і Фригоза слухала її, щиро дивуючись тому, що фея цілющої води схожа на звичайну маленьку дівчинку і любить ласку, як і всі маленькі діти. «Ви, моргуни, добрий люд, ви дуже дружні». «А вже ж ми дружні», – погодилася Фригоза. «Тим, кого вигнав намісник, ми навіть хотіли побудувати хатинки, але тепер вони, звісно, повернуться сюди, де звикли жити, і знову доглядатимуть нашого правителя». «Хоча», – зітхнула куховарка, – «пан правитель майже не потребує догляду. Він не їсть і не п'є, йому не потрібно прати білизну, і він хіба в ряди годи попросить мастила для мастильнички». Наступні дні минули в нетерплячому чеканні, коли ж нарешті буде відремонтовано залізного дроворуба. Та ось настала щаслива мить, коли сяючий залізний дроворуб знову з'явився перед друзями. Він справді сяяв, бо моргуни знову відполірували його до блиску. Дроворуб спирався на величезну сокиру із золотим держаком, і на його поясі висіла золота мастильничка з найкращим очищеним мастилом. Майстри зробили йому нову сокиру із золотим держаком і золоту мастильничку. Ба, більше! Вони виготовили для страхопуда прекрасну палицю із золотим набалдишником, ще кращу, ніж торішню, яку страхопуд утопив під час повені, подорожуючи до чарівниці стели. Страхопудові шкода було кидати палицю з червоного дерева, яку подарував Чарлі Блек, і він вирішив ходити, спираючись одразу на дві палиці. Та це було дуже незручно, і страхопут раз у раз спотикався і іноді навіть падав. Вихід підказала Еллі. Вона порадила страхопутові ходити з палицями по черзі. Один день із подарунком моряка, другий із подарунком моргунів. «Як же я сам не зметикував?» – засмутився страхопут. «У тебе просто не було часу», – втішила його Еллі. Тож ці моргуни викупували новий чудовий золотий нашийник. Та найчудовіші подарунки отримала Еллі. Це була золота шапка і срібні черевички, точнісінько такі самі, які були у дівчинки торік, із тією лише незначною різницею, що ці речі були не чарівні. Але тут уже нічого не вдієш, адже моргуни не вміли чаклувати. Еллі невимовно зраділа цим подарункам і відразу взула черевички і наділа шапку. Відомо, що добрі моргуни мали пристрасть до красивих і блискучих речей. Вони не забули обдарувати ними й своїх нових знайомих. Чарлі Блеку вони зробили золоту штучну ногу замість його вже зношеної дерев'яної. Діну Гіору – золотий гребінець для бороди і жезл фельдмаршала із золотим оздобленням. А Фарамантові піднесли олівець у золотій оправі книжечку із золотою обкладинкою, аби він занотовував дані щодо забезпечення армії. Кагікар отримала витончені золоті колечка на лапки. Моряк відмовився від золотої ноги. Аж надто важко тягти її. Та й вона швидко стерлася б об каміння, адже золото – м'який метал. Натомість Чарлі попросив зробити дерев'яну, тільки міцнішу. І тоді майстри виточили йому ногу із залізного дерева, про яку сказали, що її зносу не буде. Дін Гіор і Фараман були дуже задоволені своїми подарунками – Дін Гіор сказав, що для його високого чину фельдмаршала тільки й не вистачало жезла, а борода в нього вже є, та ще й така, якої не мав жоден фельдмаршал у світі. Страхопут весело пританцьовував навколо відновленого дроворуба і наспівував. «Егегейго! Залізний дроворуб знову з нами! Егегейго!» Тут він не турбувався про свій авторитет правителя, оскільки моргуни були не його підданими. Еллі погладжувала дроворуба. Дивлячись на цю зборушливу сцену, лев заплакав і, втираючи сльози китичкою хвоста, замочив її. Йому довелося бігти на задній двір, аби висушити китичку на сонці. Через декілька днів Еллі, Чарлі Блек та їхні друзі зібралися з нарадою. Запросили й декількох моргунів. Необхідно було обговорити, як діяти далі, щоб розбити дерев'яну армію Урфіна. Моргуни, які зняли зі стіни колекцію Енкіна Фледа, пропонували скористатись холодною зброєю – мечами, кинджалами, списами. «Я думаю, ці речі стануть нам у пригоді, коли ми підемо війною на Урфіна Джуса», –
сказав Дін Гіор, розчісуючи бороду золотим гребінцем. «Дозвольте висловити і мою думку», – скромно почав Лестар. «Мечі й кинджали згодяться, коли між собою воюють звичайні люди. Яка користь із того, щоб штрикнути мечем соснову колоду? Мені здається, найкращою зброєю проти армії Урфіна Джуса будуть сокири на довгих держаках і довбежки, які я пропоную зробити у вигляді залізних куль із шипами, насаджених на міцні держаки. Для дубових голів така зброя буде дуже небезпечною». «Браво, браво!» – усі члени ради висловили своє схвалення. Страхопут напружив свій розумний мозок і поважно сказав. «Дерево горить у вогні. У Урфіна Джуса солдати дерев'яні. Отже, їх можна спалити». Усі були вражені мудрістю Страхопуда. Лестару доручили придумати пристрій, за допомогою якого можна буде кидати вогонь у дерев'яних солдатів. Це має бути велика гармата, що стріляє вогнем. Але як стріляти вогнем, поки що ніхто не знав. Останні солдати Урфіна Джуса. Поки Дін Гіор і Чарлі Блек готували моргунів до походу на короля-самозванця Урфіна I, у Смарагдовій країні теж готувалося повстання проти нього. Тут, де в місті й околицях без перестанку патрулювали дерев'яні солдати і поліцейські, неможливо було відкрито організувати визвольну армію. Справу вели таємно, збиралися ночами десь у полі чи гаю. Дізнавшись про те, що в країні з'явилася Еллі, Урфін Джуз усю свою енергію спрямував на випуск нових дерев'яних солдатів, кремезніших і сильніших, жорстокіших, ніж раніше. Ще декілька солдатів із перших випусків під керівництвом єфрейторів стали столярами, і робота в майстерні кипіла цілодобово. Урфін Джуз тепер не дбав про зовнішній вигляд своїх воїнів. Він стежив лише за гнучкістю суглобів, за тим, щоб ноги й руки добре крутились на шарнірах, і пальці чіпко тримали зброю, а тулубом могла бути й грубо обтесана колода, яку навіть не фарбували через брак часу. Обробку обличчя Урфін робив власноруч, бо його столяри за всього бажання не могли надати їм такого лютого виразу, якого вимагав король. А оскільки щодня випускалося 3-4 солдати, не рахуючи капралів, які вимагали стараннішої роботи, то Урфін Джуз дуже втомився. Йому вдавалося спати щодня не більше 2-3 годин. Часто він засинав біля верстака, і різець випадав із його рук. Урфін почорнів і схуд. Щоки його запали, стали схожими на темні провалля. Очі ще глибше сховалися в орбітах під чорними зрощеними бровами. Вигляд у диктатора був одночасно і страшним, і жалюгідним. Радники боязко заткували, коли він ненадовго з'являвся і квапливо проходив палацовими залами. Кількість дерев'яних солдатів сягала майже 200, коли трапилась несподівана й страшна подія. Перед Урфіном Джусом на підлозі його секретної майстерні лежав рівним строєм новий дерев'яний взвод із капралом з червоного дерева на правому фланзі. Звичним жестом Урфін засунув руку у флягу з живлющим порошком і захолов від страху. На дні порожньої фляги він намацав лише тонкий шар порошку. Не тямлячи себе від страху, Урфін Джуз перекинув флягу над верстаком, і з неї висипалась порція, достатня для оживлення лише одного солдата. Ця фляга була останньою. Наче божевільний, Джуз гупав по дну фляги, намагаючись вибити з неї те, чого там і не було. Він кинувся до інших фляг, трусив їх, але звідти сипались тільки мізерні порошинки. Це кінець. Урфін Джуз витратив чарівну речовину, що давала йому владу над речами і людьми. І тепер у його розпорядженні лише та сила, яку він устиг створити. Захоплений виготовленням усе нових і нових взводів дерев'яних солдатів, він витрачав порошок жменю за жменою, і фляги справно забезпечували його чарівним зіллям. Урфіну Джусу здавалося, що його запаси невичерпні. І ось вона – розплата за прикру помилку. Та минулого не вернеш. Урфін вирішив спробувати залишками порошку оживити 10 солдатів і капрала – останнє поповнення своєї дерев'яної армії. Він акуратно розділив зілля на 11 частин і посипав ним фігури на долівці.
Як і завжди, порошок із легким шипінням задимився і усмоктався в дерево. Урвін чекав. Але минуло 10 хвилин, 15. Доболоми ледь заворушилися, повели скляними очима. Ще через 10 хвилин капрал, якому, як завжди, дісталось дещо більше порошку, спробував підвестися і не зміг. Урфін допоміг йому. Капрал на силу піднявся і стояв, похитуючись на ногах. Маленьких порцій порошку не вистачало, щоб вдихнути життя в кремезні дерев'яні фігури. Через 15 хвилин сяк-так підвелися й солдати. Урфін вишикував їх. Вони стали нерівним хитким строєм, хапаючись один за одного. До дверей майстерні солдати крокували 1.5 години. Простори подвір'я вони переходили б, мабуть, цілу добу. Урфін Джус не став цього перевіряти. Викликавши єфрейтора, король розпорядився, вказуючи на доболомів, що ледь ворушилися. «У піч!» Таким був кінець останнього взводу дерев'яної армії Урфіна Джуса. Перемога. Після втечі в'язнів минуло кілька тижнів. Прутконогі поліцейські, яких було послано на розвідку до фіолетової країни, повернулися з тривожними новинами. Крадучись уночі, ховаючись за камінням у яругах, підслуховуючи розмови, вони дізналися, що на Урфіна Джуса невдовзі виступить військо з декількох сотень моргунів на чолі зі страхопудом, залізним дроворубом, довгобродим солдатом Діном Гіором і загадковим велетнем дерев'яною ногою. Підготовка до походу дуже активна, готується якась особлива зброя. Моргуни вправляються у військовій муштрі під керівництвом Діна Гіора. Урфін Джус був настільки занепокоєний, що вирішив не зволікати з подальшою своєю долею. Він покликав до себе головного державного розпорядника Руфа Білама і генерала Лана Пірота. «Я вирішив повести свою армію в похід», – заявив він. «Час показати цим бунтівникам, хто повелитель чарівної країни». Головний державний розпорядник зблід. Він першим допитував розвідників і знав про стан справ набагато більше того, що вважав за потрібне повідомити королю. Руф Білан розумів, що виступати супроти ворога було дуже небезпечно і обережно почав. «О, могутній королю, повелителю!» «Без титулів!» «Слухаю, супротивник дуже сильний. Чи не краще нам буде зачинитися у стінах міста?» «Жалюгідний боєгуз!» – заревів Лан Пірот, люто витріщаючи очі. «Моя хоробра армія подолає будь-якого ворога!» «Молодець!» – похвалив Урфін. «Навчайтеся хоробрості в генерала, Руфе Білан!» «Але я дізнався, що у Діна Гіора...» «Мовчати! Як ви до мене звертаєтеся? Де мої титули? Чи я вже більше не король?» Цілковито збитий з пантелику Руф Білан стулив рота, і виступ у похід більше не обговорювався. Доболомів нашвидкоруч почистили щітками від пилу, генерал виголосив перед ними коротку войовничу промову, армія у складі 163 солдатів, 17 капралів і палісандрового генерала виступила на схід. Солдати оглушливо гупали дерев'яними ногами по цеглі дороги, розмахували кийками і робили люті гримаси. Урфін Джус їхав поряд з колоною на спині вірного ведмедя Топотуна. Переночували в полі. Солдати й капрали простояли всю ніч у строю, витріщаючись у темряву безсонними очима. Урфін Джус спав геть погано і прокинувся вкрай стомлений. Його охопили лихі перечуття, але відступати було запізно. Зустріч відбулася на великому полі Смарагдової країни, обмеженому із заходу декількома фермами. Ще здаля Урфін Джус побачив фіолетову смугу, яка все довшила й ширшила. Це було військо моргунів. Попереду йшов шкутильгаючи велетень, дерев'яна нога. За ним дівчисько, страхопут, залізний дроворуб, маленьке чорне звірятко і лев, який люто хльоскав себе по боках хвостом і скитичкою на кінці. Поруч із моргунами крокували довгобородий солдат і вартовий брами. Урфін Джус ніби закляк. Йому раптом захотілося, щоб усе, що трапилось із ним відтоді, як буревій приніс в його город насіння невідомої рослини, стало божевільним сном, і щоб він прокинувся у своєму тихому будиночку, з ґанку якого віднілися величні снігові вершини. «Генерале, командуйте відступ!» – закричав Урфін Джус. «Ми зачинимося в Смарагдовому місті!»
Там із нашими силами можна довго витримати облогу. «Направо кругом!» – скомандував Лан-Пірот, і його команду повторили капрали. Дерев'яне військо повернулося, і Урфіна Джуса залихоманило. За зелених будиночків і парканів, зливаючись із зеленню трав і кущів, виходили юрмою повсталі мешканці Смарагдової країни. Містяни й фермери, озброєні заступами, вилами, косами і просто кілками й тичками, висмикнутими із парканів, лавою висипали на поле. Відступати було нікуди. Тим часом передній ряд моргунів розступився, і наперед викотили величезну гармату, яку висверлили з тустої колоди умільці з бур'єрі Лестара. Добуломи заклякли від несподіванки. Генерал Лан-Пірот роззявив рота, але нічого скомандувати не встиг. Гармата задрижала, потім затряслася все дужче і дужче, і нарешті вистрілила, випустивши величезний стовп густого диму. На голови добуломів повільно полетіли палаюча ганчір'я, солома, сміття. Зброярі Лестара з криками попадали на землю. Порох, виготовлений за рецептом Чарлі Блека, виявився занадто сильним. Гармата тріснула одразу після першого ж пострілу. Втім, одного пострілу було достатньо. Армія Урфіна Джуса з жахом кинулася навтьоки. Сам генерал мчав швидше за всіх, не розбираючи дороги і затуляючи руками свою поліровану голову, адже він тепер знав, що таке вогонь. Моргуни скористалися панікою супротивника і кинулися ловити добуломів, які кинули зброю. Кожного добулома моргуни акуратно зв'язували по руках і ногах і складали в стоси. Урфін Джус вирішив рятуватися втечею. «Топотуне, швидше назад, у Смарагдове місто!» – вигукнув він, але цієї ж миті Чарлі Блек кинув ласо і зашморг міцно затягнув тулуб колишнього короля. Джус стрімголов покотився по землі, а Топотун, враз втративши войовничий вигляд, став на задні лапи і покірно чекав, доки до нього підійдуть моргуни. Чарлі підійшов до Урфіна. «Аго, приятелю, скільки добра ти міг би зробити зі своїм порошком?» – сказав Блек. Урфін злісно дивився на нього, стипивши зуби. Моргуни і жителі Смарагдової країни обіймалися, вітали одне одного з перемогою, танцювали, співали пісень. Побачивши страхопуда, містяни й фермери кинулися до нього, підхопили, підняли на руках високо над натовпом. Залунали вітальні вигуки. «Хай живе наш правитель, страхопуд мудрий! Слава правителеві Смарагдового міста!» Страхопуд мудрий, міцно тримаючи в руках трустину, гордо розкланювався на всібіч. На ньому був новий костюм. Моргуни пошили йому новий креслатий капелюх із золотими дзвіночками. І правитель Смарагдового міста постав перед своїми підданими у новому вбранні. Так само палко, як і страхопуда, вшановували залізного дроворуба. Усі знали, що він перший на заклик прийшов на допомогу другові і мужньо переносив разом із ним тягар тюремного ув'язнення. Що він, не шкодуючи себе, бився з солдатами Енкіна Фледа і визволив країну моргунів. І врешті-решт він був таким чарівно сяючим із блискучою лійкою на голові, сяючою золотою мастильничкою на поясі, з блискучою величезною сокирою. Його спробували теж підняти, але це було не під силу маленьким чоловічкам, і дроворуб ішов, усміхаючись і вклоняючись серед гамірких мешканців Смарагдової країни, які прагли протиснутися до нього поближче і хоч пальцем доторкнутися до його блискучого тіла. Особливо захоплено юрба вітала Елі, що сиділа на спині лева. Усі знали, що ця дівчинка за високий гір і великої постелі – фея, яка вдруге з'явилася до їхньої країни. І не сама, а з дядьком Чарлі Блеком, моряком. Жителі чарівної країни не знали, хто такі моряки, тому що в них не було морів. Але вони були про моряків найкращої думки, знаючи одного з них, який так самовіддано боровся проти підступного Урфіна Джуса. Людям усе подобалося в Чарлі Блеку, і його величезний зріст, і засмагле обличчя зі сміливими, широко посадженими очима, і щира посмішка, і навіть дерев'яна нога. Утім, тут вони зробили хибний висновок, нібито всі моряки – це люди з однією дерев'яною ногою. Елі і Чарлі Блека, який йшов поруч із нею, закидали квітами.
Їм простягали руки. Жінки пригортали і цілували Елі, ані трохи не лякаючись сміливого лева. Сміливому леву теж дісталися поздоровлення і привітання. Усім було відомо, що він покинув своє лісове царство і на заклик Елі вирушив у подорож до країни живунів, а дорогою дивом врятувався від жахливих шаблезубих тигрів. І він на рівні з Елі Чарлі Блеком брав участь у звільненні страхопуда й дроворуба з тюремної вежі. Крихітні дівчатка йшли поруч зі сміливим левом, виймали зі своїх кісок стрічечки і оплітали їх у левову гриву, тож вона скоро перетворилася на 1000 кісок. Народ вітав Діна Гіора, Фараманта, Листара. Згадували, як Дін Гіор і Фарамант хоробро захищали браму Смарагдового міста від дуболомів Урфіна Джуса. Як маленький Листар кинувся під ноги лютому капралові Ельведу, рятуючи від смерті Еллі та її друзів. Але чи не найбільші похвали дісталися Кагі Кар, адже це вона минулого року подала страхопудові думку роздобути мозок, без чого Смарагдове місто не мало б такого чудового, єдиного на весь світ правителя, набитого соломою. Це Кагі Кар, долаючи незліченні небезпеки, здійснила подорож через гори й пустелі в нікому невідомий Канзас по Еллі та її дядька, бо лише вони могли здолати лиходія Урфіна Джуса. Вшановували й Тотошку, тому що він здійснив... Ні, він не здійснював ніяких подвигів, але він так любив свою маленьку хазяйку, настільки самовіддано ладен був піти заради неї на будь-які небезпеки, що, звісна річ, теж заслужив на ласку й похвали. Його передавали з рук у руки, ним захоплювали, згладили його м'ягеньку шерстку, і розумні чорні очка Тотошки переможно сяяли. Він бурмотів про себе. «Бачив би мене зараз хвастун Гектор! Клянуся, йому ніколи не заслужити такої шани!» До вечора тривало народне гуляння, пісні, танці, ігри, а ввечері моргуни подалися додому. Залізний дроворуб не пішов із моргунами. Він вирішив побути з Еллі доти, доки вона перебуватиме в чарівній країні. Містяни й фермери Смарагдової країни переночували в полі і уранці веселою юрбою вирушили назад. Вони вели роззброєних дерев'яних солдатів і поліцейських. Урфін Джус крокував сам, без варти. Люди цурались його, і серед похмурих облич і ненависних поглядів колишній диктатор почувався гірше, ніж якби його посадили до в'язниці. Урфіну не зв'язали руки, ноги його були вільні. Та куди він міг втекти в країні, де його ненавидів, здавалося, кожен кущ і кожен камінь? Знову зелені окуляри. Підходячи до Смарагдового міста, Чарлі Блек зі свого високого зросту першим побачив біля його брами невеличку купку людей у дивних позах. Підійшовши ближче, усі роздивились, що ці люди стоять на колінах, а потім упізнали в них розпорядників і радників колишнього короля. Почувши напередодні про розгром армії Урфіна Джуса, вони вирішили добровільною здачею і каяттям полегшити свою долю. Тепер зрадники стояли навколішках, у старому подертому одязі, похнюпивши непокриті припорошені пилом голови. Але серед них не було найпідлішого зрадника – Руфа Білана, який першим зрадив рідне місто, впустивши в нього ворога. Пізніше з'ясувалося, що Руф Білан зник ще ввечері. Хлоп'ята, що гралися біля брами, бачили, як Білан побіг у напрямку тюремної вежі. Очевидно, він сховався там. Залізний дроворуб, моряк, Чарлі і Листар вирушили туди у супроводі юрби цікавих. На майданчику і всередині вежі колишнього королівського розпорядника не знайшли. Але з клаптиків одягу, що зачепилися за отвір у дверях, стало зрозуміло, що зрадник протиснувся в дірку і дав драла підземним ходом, який став йому відомий після розслідування справи про втечу страхопуда й дроворуба. «Я наздожену його», – сказав залізний дроворуб, стукнувши руків'ям сокири об землю. «Я з тобою», – сказав Чарлі Блек. «І я», – сказав Листар. Але дроворуб відмовився від допомоги. Він пішов знайомим ходом, яким вони втікали з тюремної вежі після звільнення. Пройшовши довгим коридором, дроворуб дістався до печери Шестилапого. Його залізні кроки лунко зазвучали під скелястим склепінням. І він, який бачив у темряві так само, як і при світлі, помітив, що попереду прошмигнула маленька гладка фігура. Сліпий, безглуздий страх гнав уперед Руфа Білана. Дроворуб, наздоганяючи його, кричав: «Повернися, безумцю, ти загинеш там!»
але втікач завернув кудись у бік і зник у лабіринтах вузьких кам'яних коридорів. Дроворуб шукав його довго і безуспішно. Він повернувся назад, і відтоді доля Руфа Білана надовго лишилася невідомою. Разом із головним розпорядником палац покинув пугач Гуамоко. Він не чекав від переможців нічого для себе доброго. У місті вважали, що Гуамоко допомагав Урфіну Джусу в його злих справах, хоча насправді Урфін останнім часом взагалі не звертався до пугача за порадами. Сидячи на плечі Руфа Білана, Гуамоко бурчав: «Я завжди вважав, що з цієї людини не вийде путнього злого чаклуна. Звідки в тобі візьметься зло, якщо ти не їси щодня мишей, павуків, п'явок? Гінгема щодо цього була зразковою чаклункою, а Урфін – хвалько і пустобрех». Піти за Біланом у тюремну вежу Гуамоко відмовився. Він піднявся з його плеча і, важко змахуючи крилами, полетів до сусіднього лісу. Там він поселився у дуплі величезного дуба і вимагав від місцевих погачів і сов, щоб вони платили йому данину, інакше він, учень Гінгеми, нашле на них нечувані біди. Перелякані птахи скорилися і стали справно приносити Гуамоко мишей і пташок, а він, коли був у гуморі, збирав навколо себе велику зграю слухачів і ділився з ними багатими спогадами зі своєї чаклунської минувшини. Коли залізний дроворуб та інші повернулися до брами, їх зустрів знайомий усім, окрім Чарлі Блека, але забутий блиск величезних смарагдів. Майстри ювеліри, стоячи на довгих драбинах і звішуючись згори в люльках, вставляли у браму і стіну коштовні камені, видобуті зі скарбниці палацу. Смарагдове місто знову ставало смарагдовим. Під аркою їх зустрів вартовий брами із зеленою торбинкою на боці. «Прошу надіти зелені окуляри», – строго сказав фарамант, розкриваючи торбину, наповнену окулярами. «Без зелених окулярів вхід у смарагдове місто заборонено. Такий наказ Гудвіна, великого і жахливого. Відлітаючи до свого друга, великого чарівника сонця, Гудвін попередив нас, що мешканці міста ніколи не повинні знімати зелених окулярів і що порушення цього закону призведе до численних бід. Закон було порушено, і численні біди спіткали нас». Усі покірно наділи окуляри. Надів їх і Чарлі Блек, і все перед його очима заіскрилося, заграло чарівними переливами найрізноманітніших відтінків зеленого. «Присягаюся зубами дракона!» – захоплено вигукнув моряк. «Тепер я вірю Еллі, яка розповідала мені, що Смарагдове місто – найпрекрасніше місто у світі». Залізний дроворуб і його друзі пройшлися прохолодними вулицями, щерць сповненими веселими жителями, і вийшли на палацову площу, де вже били блискучі фонтани. Рів, що оточував палац, був, як і раніше, наповнений водою, а міст було піднято. І, як за минулих часів, на мурі стояв Дін Гіор і розчісував золотим гребінцем свою розкішну бороду. «Діне Гіоре!» – закричав листар. «Відчиняй браму!» У відповідь мовчання. Дін Гіор самозабутньо дивився у люстерко і любовно розчісував пасма бороди. «Діне Гіоре!» – закричали знизу, а залізний дроворуб щосили гупав топорищем по перилах огорожі. Дін Гіор нічого не чув. Приваблена шумом, із вікна випорхнула Кагікар і крикнула на вухо фельдмаршалові: «Отямся! Там внизу друзі!» Дін Гіор, отямившись, поглянув униз. «А, це ви?» – сказав він. «Я, здається, дещо задумався». Тепер, коли армія Джуса була розбита і Смарагдовому місту більше не загрожувала небезпека, довгобородий солдат знову, як і раніше, став неуважним диваком. Місто опустився, брама відчинилася, і залізний дроворуб зі своїми супутниками увійшов до тронної зали палацу, де колись Гудвін великий і жахливий з'явився перед ним у вигляді багаторукого, багатоокого чудовиська. Зараз на троні поважно сидів страхопут. Біля нього стояла Елі в срібних черевичках і золотій шапці. Лежали сміливий лев і тотошка в блискучих золотих нашийниках. На спині трону сиділа Кагікар. Уздовж стін зали, посміхаючись і перешіптуючись, юрбилися придворні. Ті, що не перейшли на службу до Урфіна Джуса. Вони тепер страшенно пишалися цим і хизувалися своєю відданістю страхопудові мудрому, чекаючи за це винагороди.
Страхопут зійшов з трону і ступив назустріч гостям 5 кроків, що було сприйнято придворними як знак найбільшої милості з його боку. А потім до зали внесли довгі столи, заставлені всілякими напоями і стравами. Почався бенкет, веселий і радісний, і тривав він до самого вечора. Жителі були ошатно вбрані, і час панування Урфіна Джуса здавався їм жахливим сном. Через декілька днів відбувся суд над Урфіном Джусом. Жителі Смарагдової країни пропонували послати його до копалень. «Друзі», – сказав Чарлі Блек, – «а чи не краще залишити цю людину просто наодинці з самою собою?» «Згодна», – сказала Елі, – «це буде найтяжчим покаранням для нього. Нехай він поживе серед тих людей, яких хотів підкурити. Нехай усе нагадує йому про його жахливі наміри і вчинки». «Елі, ти гарно сказала», – вигукнув страхопут. «Я з тобою згоден». «І я», – сказав залізний дроворуб. «І я», – пристав сміливий лев. «І я», – додав Тотошка. Кагікар хотіла щось заперечити, та цієї хвилини жителі Смарагдової країни так голосно вигукнули «Ура! Хай живуть Елі та її друзі!», що їй довелося змовчати. А Урфін Джус, звільнений з-під варти, пішов світ за очі під свист і улюлюкання містян і фермерів. У руках він тримав дерев'яного клоуна Еоталінга. Позаду плентався топотун. Це все, що залишилося у колишнього короля. Тепер необхідно було вирішити, що робити з дерев'яними солдатами і поліцейськими Урфіна Джуса. «Спалити!» – крикнула Кагікар. Страхопут приклав палець до лоба і попросив не заважати йому думати. Запала тиша. Після довгих роздумів страхопут мудрий мовив. «Палити їх ми не будемо. Це не по-господарськи. Треба зробити з дуболомів старанних працівників, щоб вони працювали на спільну користь. Адже справ у нашій країні чимало. Якщо дуболоми дерев'яні, то вони найкраще розуміються на деревині. Тож нехай вони стануть садівниками і лісниками. Вони краще за всіх доглядатимуть дерева. Добре, щоб вставити їм мозок. Та, на жаль, у них не порожні голови». Страхопут виголосив тривалу промову і був нею дуже задоволений. Промову було вислухано дуже уважно. Залізний дроворуб сказав: «Треба поставити дерев'яним солдатам нові добрі серця». «Але ж у них взагалі немає сердець», – заперечив страхопут. «Тоді я не знаю, що з ними робити», – засмутився дроворуб. Страхопут знову взяв час на роздуми. Цього разу він думав понад годину і так напружувався, що голова його наїжачилася голками й шпильками. Натовп дивився на правителя з благовійним жахом. І ось страхопут ляснув себе по лобі. «Придумав!» – вигукнув він, і площа радісно охнула. «Коли вже у дерев'яних солдатів немає ані мозку, ані серця, отже їхній характер залежить від обличчя. Урфін Джус недарма вирізьблював їм такі люті пики. Слід зробити їм веселі, усміхнені обличчя, і вони стануть абсолютно іншими». Пропозиція страхопуда скидалася на ділову. У будь-якому разі варто було спробувати. Дослід вирішили провести над палісандровим генералом Ланом Піротом. Його привели і залишили перед столом суддів. «Послухайте, генерале», – звернувся до нього страхопут, «ви визнаєте себе винним за всі ті вчинки, що скоїли?» «Ні, не визнаю», – браво відповідав генерал. «Я все робив за наказом мого короля». «А якщо вас відпустять і дадуть вам солдатів, що ви робитимете?» Генерал скривив таку люту гримасу, що діти, які стояли в натовпі, злякалися і заплакали, а Тотошка голосно гавкнув. «Що я робитиму?» – хрипко пробасив полководець. «Воюватиму, грабуватиму. Це все моє життя». «Вивести його!» – розпорядився страхопут. Генерала відвели в майстерню палацу, де на нього вже чекав наймайстерніший різьбяр Смарагдового міста. Робота тривала довго, години зо три, але жодна людина не пішла з площі. Усім було цікаво знати, чим скінчиться цей дивний експеримент. І ось з моста зійшов веселий, усміхнений чоловік. Пізнати в ньому Лана Пірота можна було тільки за палісандровими візерунками на голові. Лан Пірот, пританцьовуючи, прийшов крізь натовп і зупинився перед столом колегії суддів.
«Ви, здається, бажали мене бачити?» – дзвінким приємним голосом запитав він. «Так», – сказав страхопут. «Хто ви такий?» «Хто я? А й справді, хто ж я? Далебі не знаю». Змінивши обличчя, Лан-Пірот змінив і характер, і геть чисто забув усе своє минуле. «Вас звуть Лан-Пірот», – сказав страхопут. «Ну, звісно, мене звуть Лан-Пірот. Як я це забув?» «І ви вчитель танців», – сказала Елі, якій дуже сподобалися нові витончені манери Лана-Пірота. «А вже ж, я вчитель танців. А де ж мої учні? Де мої учениці? О, я тремчу від нетерпіння дати їм перший урок». І Лан-Пірот, наспівуючи, пританцьовуючи, пішов з площі, а за ним юрбою побігли веселі хлопчики і дівчатка. Коли пристрасті дещо вляглися, натовп одностайно виніс ухвалу надати страхопудові такий титул – «Страхопуд – тричі премудрий правитель Смарагдового міста». Солом'яна людина прийняла цей титул як належний. Закінчення. Усіх міських різьбярів приставили до термінової роботи. Страхопут доручив їм переробити люті пики колишніх дуболомів Урфіна Джуса на веселі привітні обличчя. Адже тільки так можна було змінити войовничий характер дерев'яних людей. Від ранку до вечора в майстернях кипіла робота. Вона вимагала великих вмінь та обачності. Знімеш зайву стружку щоки чи лоба, і вийде чудовисько, у якого на думці будуть самі вбивства. Але не дарма майстри Смарагдового міста славилися своїм мистецтвом. Коли капрали вишикували підлеглих у колону, глядачі прийшли в захват. На них дивилися веселі, працелюбні робітники. Їх одразу ж відправили до країни жувунів із наказом передусім винищити жорстоких шаблезубих тигрів. І вони успішно впоралися з цим завданням. Настав час Елі і Чарлі Блеку прощатися зі Смарагдовим містом. Тепер, коли шлях до країни жувунів став безпечним, треба було поспішати додому. Сміливий лев, дроворуб і страхопут заздрили крилатій Кагікар, яка зібралася супроводжувати Елі до країни жувунів, і навіть хотіла знову перейти з нею пустелю. Капелюх правителя Смарагдового міста був прикрашений великим смарагдом, який йому піднесли вдячні піддані за героїчні заслуги перед країною. Страхопут дуже пишався з цього подарунка, часто знявши капелюха і з задоволенням розглядав смарагд своїми намальованими очима. «Еллі», – сказав страхопут, – «зніми з вершка мого капелюха цей блискучий камінь». Дещо здивована, Еллі зняла смарагд і простягнула страхопутові. «Ні», – сказав той, – «віддай його велетню із-за гір, і нехай це буде моїм прощальним подарунком другові». Розчулений Чарлі Блек не став відмовлятися і дбайливо сховав коштовний камінь. Елі зі сльозами на очах гладила миле розмальоване обличчя страхопуда. Обіймала холодне поліроване тіло залізного дроворуба. Розчісувала пальчиками гриву сміливого лева. І говорила дорогим друзям ласкаві прощальні слова. Вона ніжно попрощалася з довгобородим солдатом Діном Гіором. І востаннє погладила його розкішну бороду. Три правителі чарівної країни обійняли Елі й Тотошку і потисли руку Чарлі Блеку. Моряк, Елі й Тотошка дружньо розпрощалися з вартовим брами і здали йому зелені окуляри. Фарамант поклав їх в особливу шухляду шавки, сказавши: «Я зберігатиму їх до вашого повернення». «Гадаєш, ми повернемося?» – спитала Елі. «Хто зна?» – відповів фарамант. Кінець. Підписуйтесь на канал «Світ казок».